Черкасах відбувся обласний турнір з вільної боротьби пам'яті заслуженого майстра спорту СРСР, заслуженого тренера України Арама Ялтиряна. Змагання проходили у спортивній залі обласної спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву. Змагання проводяться пам'яті Арама Ялтиряна. Це заслужений майстер спорту України, хоч він і вірменин, боровся з України. Посів 4-те місце в Мельбурні на Олімпіаді. Але головна його заслуга – те, що він є основоположником, можна так сказати, вільної боротьби в Україні. Головна заслуга Арама Ялтиряна в тому, що він консолідував тренерський штаб і об'єднав українських тренерів в вільній боротьбі. І сам є один із найкращих тренерів України. Він приклав дуже багато зусиль, і ці зусилля не пропали марно. У нього дуже багато вихованців, які посіли і вигравали і Олімпіаду, і Європу, і чемпіонати світу. Турнір перший був в Каневі. Зараз ми перехопили ініціативу, бо зараз не мають змоги канівчани провести, то поки будемо ми проводити цей турнір. Головним організатором змагань виступив Смілянський спортивний клуб «Борець» за сприяння управління у справах сім'ї, молоді та спорту Черкаської ОДА. Підтримала такі ініціативи і Смілянська громада. Раді вітати всіх на прекрасних змаганнях. Щиро хочу подякувати всім учасникам, хочу подякувати організаторам, спортивний клуб «Борець», який взяв на себе таку відповідальність проведення відкритого чемпіонату в області. Хочу подякувати управлінню освіти, вірніше, спорту молоді обласної військової адміністрації за надану залу, за проведення і взагалі за організацію. Дякую суддям, дякую учасникам. Дуже приємно бачити, що більше 100 дітей сьогодні знаходяться в залі. Нехай переможе найсильніший. І невпинно ми, звичайно, дякуємо Збройним силам України, що можемо організовувати такі турніри. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Організатори щиро дякували всім, хто підтримав їх у такому починанні, як проведення обласного турніру з вільної боротьби. Але ці змагання можна заслужено назвати всеукраїнськими. Адже на них приїхало майже 140 юнаків і дівчат з 13 регіонів України. Як і будь-який спортивний захід, це прекрасна нагода для учасників, тренерів – набути досвіду, побачити власні слабкі і сильні сторони, відібрати кращих спортсменів. Не всі, звичайно, стають переможцями, але поразки дають поштовх до розвитку. Їх аналізують та роблять висновки. Юним борцям було дуже важко не розчаруватися і мати силу і бажання працювати над собою далі. Захар Клименко із клубу «Борець» цього дня був серед числа найкращих. Захара, розкажи нам, скільки років ти займаєшся вже вільною боротьбою і чому сподобав цей вид спорту? 6 років я займаюся вільною боротьбою. Мені... Складно? Да. А чому тут займаєшся? Бо весело. Ну, але ж тебе тут борять, б'ють, роблять боляче. Чому ж ти тоді займаєшся? Ви ж рани проходять. Скільки разів на тиждень ти ходиш на заняття? 5 днів. Всі 5 днів? Так. Стомлюєшся? Так. Да. Дуже. Ага. А як же себе змушуєш тоді далі ходити, якщо стомлюєш? Не знаю. Бо просто подобається? Дуже подобається. Ми іноді бігаємо короз 15 кругів. Далі? Ще тренуємося в залі, відпрацьовуємо багато прийомів. А багато перемог вже маєш? Да, так, дуже які? Багато. Перші місця багато. Скрізь перші? Ну, є і другі, і треті. А за рахунок чого ти перемагаєш? Як ти вважаєш? Тренерів. Щоб вони тебе правильно вчать? Да, тренують правильно. А оце коли от ви боретеся, вони кричать, це допомагає спортсмену? Так, вони кричать прийоми і ті, що треба робити. Вони з сторони бачать, що краще зробити. А які твої найулюбленіші прийоми? Як ти перемагав, за рахунок яких прийомів? Кочерга і шия-п'ятка.
Було надзвичайно приємно спостерігати за завзятістю, прагненням до перемоги юних борців. Як твердить головний суддя змагань, керівник Смілянського спортивного клубу «Борець» Едуард Маркарян, вільна боротьба – дуже непростий вид спорту. Тож це дуже похвально, коли є люди, що виховують підростаюче покоління спортсменів. Приїхало 13 областей. Приїхали Запорізька, Кропивницька, Миколаївська, Чернігівська, Київська, Хмельницька. І з Черкаської області є місто Тальне, Сміла. Областей багато приїхало. І це ми перший раз проводимо такі змагання в місті Черкаси. Рівень змагань дуже високий. Спортсмени є і вже професійні спортсмени на змаганнях присутні вже, і призери чемпіонату України є з команди «Сміли». Вікові категорії у нас з 2009 по 2017 рік учасники у нас є. Самі молодші учасники – це 2017 року. Саме Едуард Маркарян та тренери клубу «Борець» присвячують багато часу заняттям з юними борцями. Я вам так скажу, це дуже наболівша тема, особисто моя. Ви розумієте, зараз, як вам правильно сказати, зараз не той час, який був. Зараз дуже важко заохотити дитину піти тренуватись. Чому важко? Бо, як ви розумієте, нічого зараз легко не дається. А тим паче вільна боротьба – це не дуже легкий вид спорту. Це дуже важко. Там треба багато працювати, щоб досягнути якихось успіхів. Ми завдячуємо ще дуже батькам тим, які привели дитину до нас в клуб, чи не до нас, а на вільну секцію вільної боротьби. Ми завдячуємо тим батькам, які розуміють, що треба дитину возити, треба дитину заставляти ходити і буде і мотивувати чимось так. І тому тоді дитина досягне якихось успіхів. І коли вони це розпочинають робити, мотивують, дитина їде на змагання і привозить призові місця, тоді вони розуміють, що вони все роблять правильно і роблять ще більше. Тож змагання – це як один із мотиваторів у вихованні спортсмена. Цей турнір відбувається у Черкасах вперше, тож організатори вдячні всім, хто підтримує спорт, особливо юнацький. Зокрема, ці змагання не відбулися б у нас, якби не було б у нас підтримки. По-перше, підтримки нашого міста Сміли. Це дуже гарне місто, в якому я проживаю. І дуже добре воно підтримує наш вид спорту і взагалі спорт місто Сміла підтримує. Зокрема, хочу подякувати нашому міському голові Ананку Сергію Васильовичу та й всій нашій міській владі, яка теж допомагає нам, дітям допомагає, коли ми звертаємося. Дякую їм. Теж хочу подякувати нашим меценатам, які дуже в цей надважкий стан для країни дуже допомагають теж дітям. І фінансово, і морально підтримують. Це у нас є меценат Чечет Валентин, це Олександрівський агрохолод. Кривич Олексій у нас є, це фермер Городищі. Він теж там допомагає дітям. Турнір з вільної боротьби пам'яті заслуженого майстра спорту СРСР, заслуженого тренера України, прийшов в надзвичайно патріотичній атмосфері і водночас піднесеним та й спортивним запалом.